Сьогодні 4 жовтня, дуже погана погода, холодно, осіння, і це ще один подарунок від троянди Евелін. Англійка, троянда Девіда Остіна. Розмір цієї квіточки 11 см. Це ще її напіврозпуск. Вона в блідо-рожевій гамі, вже майже кремова така вже. І оця остання квіточка. Красунка. Дуже густа махрова. Красиво прикриває серединку, якої не видно. Можна тільки здогадувати, що там є чарівні тучинки. Ніжні пелюсточки такі, як пух. Красиво. Ніжне створіння, чудово пасунок весняної посадки. Квіти в голові гамі 12 см. Витримали дощ, 3 дні страшних вітрів, шалених. І отак красиво квітнемо. Пісня кохання. Ще є один бутон. І отака красунечка. Довго стоїть, красунечка. Троянда Глорія Дейл. Французька красуня любить похмуру холодну погоду. Це часть її троянди. Квіти величезні. Саме в цю погоду вона дуже красива. Розпускаються і наступні її квіти. От такі вони чарівні. Красунчики. Красунчики.